Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські військові кораблі зупинили судно та почали тероризувати його. Наразі невідома доля та судна екіпажу. За попередніми даними, воно може бути турецьке. Ось перехоплені переговори, слухаємо. What is your cargo? What is your cargo? Over. Do you have weapons on board? Information. I warn you about the ban on movement to the port of Ukraine, as well as the fact that ships heading to the port of Ukraine are considered by the Russian side as potential transportation of military cargo. And the countries of the ship flags are considered involved in the conflict in Ukraine. Over. Скоро буде реакція Ердогана. Повідомляється, що турецькі кораблі уже відкривали вогонь. Це перший підтверджений випадок піратства РФ. НАТО, скоріше за все, задіє п'яту статтю для Чорного моря. 120 кораблів Туреччини із союзників виходять з портів. У будь-якому випадку, у першу чергу, потрібно розібратися з ракетоносіями. Топити весь російський флот немає сенсу, тому що для України найбільш небезпечними є носії калібрів – підводні човни, які плавають у Чорному морі. Дрібні судна, які є там з бухти у Севастополі, виходити вже не будуть. Про це заявив в ексклюзивному інтерв'ю ТСНЮА військовий експерт Михайло Притула. Але я думаю, що Генштаб щось планує у цьому випадку. Ми бачимо перемовини про протикорабельні ракети, підготовку наших за побічними ознаками. Я думаю, що вони просто побояться навіть підходити близько до берега України. Це єдине, що вони можуть, зазначив експерт. Він додав, що дуже хочеться побачити якісь зенітно-ракетні системи. Теми українців на кшталт розібраних раніше. Може, десь і залишилися на складах комплексу С-200, які стояли на обороні Києва. Це потужний ЗРК, ракета якого летить на 250 кілометрів. Тобто, вона була б дуже корисною у цьому випадку для боротьби з Ту-22М3, які запускають Х-22 по Одесі і півдню України. В той же час Росія не зможе поповнити свій флот у разі втрати корабельного складу, який належить до Чорноморського флоту. Він звернув увагу, що Російська Федерація зараз практично не в змозі будувати кораблі класу крейсер і авіаносний крейсер, тому що найбільші корабельні розташовані в українському місті Миколаїв, і саме там збирали й авіаносні кораблі і крейсери. Єдине місце, де можуть збиратися кораблі такого класу, це північні російські корабельні. Але вони зараз зайняті переважно підводним флотом і виробництвом устаткування необхідного для нафти та газовидобутку, створення виробництва зі скраплення газу тощо, пояснив Алесін. За його словами, зараз РФ не може налагодити виробництво кораблів великої водотонажності. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!